Юрий Луценко подъехал к нам в студию. Вечер добрый. Проходите, пожалуйста. Добрий вечір. Пане Юрію, ну знаєте, я з цього і хотів почати. Я так думаю, що у всіх наших глядачів це питання. Ну, дивіться, всі казали, що буде результативний тиждень, всі рекламували ці візові законопроекти, говорили про важливість, а потім, ну, вибачте мені на слові, вийшов пшик. А чому? Документи не ті, ради не та, бажання не має голосувати у ваших колег. Одної простої причини тут не обійдешся. Говорити про те, що погані депутати, можна. Частина з депутатів дійсно приміряє антикорупційні закони на себе. В цьому нема секрету. Але з іншого боку, і якість законопроєктів викликає величезні проблеми. Те, що у вас в руках, наприклад, написано про те, що майно після арешту, не після конфіскації, а ще до суду, після арешту, передається в спеціальне агентство, яке може його продати. Це нормально? Уявіть собі ситуацію. В Карпатах стоїть готель. Майже всі вони мають проблеми з відведенням землі. Приходить міліція, чи тепер уже поліція. Арешт. І через 2 роки, коли людина доведе, що це його готель, все нормально, все законно, все заплачено, від того готеля залишиться ріжки і ніжки. Ну чекайте, там має бути прописано, яке майно? Будь-яке. Там написано майно, кома, в тому числі те, що швидко псується. Ну це тобто квартира, в якій зберігаються апельсини. Можна продати і квартиру, і апельсини. Ну, бо майно в тому числі. В нашій державі все швидко псується. Да, ми провели нараду, внесли зміну в цю статтю. Потім вийшла 2, потім 3, потім 5. І кількість таких усних поправок, які виправляли неякісні тексти, подані Міністерством юстиції, досягла критичного рівня. Ми прийняли рішення відправити закон на повторне читання. Завтра, в понеділок, зберемося у спікера, голови фракції. Ще раз наголосимо на необхідності прийняття цих законів у вівторок, як крайній термін. І в понеділок, завтра ж в обід відбудуться 2 профільні комітети, які будуть працювати, якщо треба, то до ночі, аби виправити всі помилки, закладені непрофесійними авторами закону. Я саме про це вас хотів запитати. Можна коротке запитання, коротку відповідь? Тобто ви кажете про непрофесійність чи про, ну, якесь бажання це закласти в норми закону? Як вам здається? У мене підозра, що люди прекрасно розуміють, що вони писали. Наші правоохоронні органи дуже люблять робити такі зачіпки, щоб потім усіх за ці гачки сіпати. Але ми там, в парламенті, не тільки для того, щоб заплющивши очі приймати закони, котрі потребує європейська інтеграція, але щоб ці закони потім не били в спину нашим громадянам. На вівторок ваш прогноз проголосує Рада? Я можу гарантувати, що фракція Блоку Петра Порошенка голосувала і буде голосувати. Думаю, що вся коаліція, яка показала, в принципі, готовність голосувати, також збере голоси для прийняття цих законів в цілому. По судьбі коаліції далі з Юрієм Луценко продовжимо. Пане Юрію, ну дивіться, багато заяв на цьому тижні, заяв відвертих, ну, ви навіть в сюжеті бачили, там Єгор Соболєв просто кожного дня говорив, виходив до преси, сорочки інші, слова ті самі. Ми вийдемо з коаліції, ми вийдемо з коаліції, пора виходити з коаліції. Не случиться, чи не станеться так, що, ну, так чи інакше, ви втратите одного партнера, іншого, що коаліції не буде? Перш за все, я хочу прямо сказати, ми готові до строкових виборів. Ми готові піти і виграти дострокові президентські вибори. В цьому ж ніхто не сумнівається, що виграємо ми. Ми готові піти і виграти і парламентські вибори. Останні місцеві вибори показали, що БПП виграло в 2/3 областей. А в іншій частині на другому місці. Ми готові це зробити. Але яка буде ціна? Ціна буде близько 1 мільярд гривень і півроку чергової політичної тріскотні замість роботи. З моєї точки зору, цей парламент має відпрацювати затрачені на нього людьми кошти. Сьогодні, коли завершилися всі види виборів, президентські, парламентські, місцеві, парламент бодай наступний рік, я не вірю в повну каденцію, але бодай наступний рік має працювати як раби на галерах. Це їхні зобов'язання. Давайте подивимося, що відбулося на місцевих виборах. Що сказали виборці своїм голосуванням? Перше, вони дали перше місце Блоку Петра Порошенка. Але він не здобув більшості у жодній області. Просто на першому місці. Всі фракції коаліції отримали свої результати. Дещо більші, ніж на парламентських виборах. Отримала «Батьківщина», отримала «Самопоміч», впав Ляшко. Що можна з цього сказати? Сказати, що люди кажуть, ми підтримуємо курс на Європу, яку взяла на себе зобов'язання виконати коаліція. Працюйте, домовляйтеся. Ми нікому не даємо більшості, але ви в сумі в кожній області складаєте більшість. Домовляйтеся в областях, в містах, в районах і тим більше в Києві. І ще одне. Отим пройшли в місцеві ради партії радикального гатунку. Для нас це також знак.
того, що люди не задоволені темпами і якістю реформ. Ми також це визнаємо. І тому сьогодні, підсумовуючи, коаліція має припинити розмови про те, хто з нас краще. Кому вигідніше чи невигідніше дострокові вибори. Вони просто мають сісти і працювати над законами. Те, що лунають заяви про вихід, мені це виглядає таким хлоп'ятством. Торгуються чи набувають собі ціну? Це два варіанти. Або люди просто не розуміють ціни, втрачених півроку в такий важкий час, без парламенту. В черговій просто словоблуді. Або люди дізналися про те, що у правоохоронних органах з'явилися цікаві плівки, які стосуються конкретного депутата, який так хоче швидко стати опозиціонером. Я ні на кого не натякаю, в мене немає таких даних, але життя мене навчило, що, як правило, в опозицію рвуться ті, хто вже знає, що за ними горять мости. Тому спокійно працювати, приймати потрібні закони і нести відповідальність перед людьми. Цей парламент ще не відпрацював те, чого від нього вимагали люди. Ну, слухайте, якщо ми говоримо про відповідальність перед людьми, я думаю, всіх цікавиться відповідальність уряду. Буквально сьогодні була заява прем'єра Яценюка, 10-хвилинка його була, він говорив про те, що 11 грудня, так, спливає термін імунітету, тобто рік уряд відпрацював, до року не могли здійснювати якісь кадрові зміни, зараз навіть і відставку можуть відправити. Говорив він сьогодні на засіданні уряду про те, що треба готуватися до звіту. Ну, а далі що? Наскільки реально, що після 11-го це питання постане? Насправді, Арсеній Петрович дав чіткий меседж політикам. Після 11 грудня ви дійсно можете, каже він, проголосувати за відставку уряду, але тоді шукайте інший формат коаліції. Фактично, якщо перекласти на нормальну мову, хочете змінити прем'єра, готуйтесь до піврічних чергової катаклізмів з обрання нового парламенту і нового уряду. Тобто ціна відставки – це вибори? Ну, так, не прямо, але... Так, Арсеній Петрович Яценюк розглядає перспективу. Окей. В цій ситуації ми мусимо рахуватися із волевиявленням людей. Ніхтось не з Марсу, не з Вашингтону і не з Брюсселю нам прислав цих депутатів саме в такій кількості. Я перед парламентськими виборами звертався до людей, якщо ви дали владу президенту, дайте президенту можливість сформувати більшість в парламенті. Люди, боячись будь-яких авторитарних можливостей в такому випадку, що демонструвала нам попередня влада, прислали в коаліцію аж 5 партій. Тепер після виходу Ляшка їх 4. Нам приходиться домовлятися. Ці партії зараз розуміють, кожна з партій розуміє, її вихід ставить під загрозу спільну справу. Часто цим зловживають, скажу відверто. Тим не менше, коли ми сідаємо за зачиненими дверима, то знаходимо можливості голосувати за принципово потрібні закони. Щодо уряду. Я думаю, що треба коаліції зустрітися з урядом. Прошу це вже другий місяць. І проговорити дуже важливі речі, які ми також почули на місцевих виборах від людей. Бо йдеться ж не тільки про субсидії, і навіть не тільки про ціну газу. Йдеться про просту річ – збільшити кількість пільгового газу для населення з 200 кубів, бо на 200 кубів хіба кролячу нору можна протопити, до 400. Після зустрічі з прем'єр-міністром ми добилися цього. І зараз іде узгодження з Міжнародним валютним фондом, певних фінансових розрахунків, і люди можуть бути спокійні. Ми захистимо їх в зимовий період. Так званий пільговий газ по 3,60, вони зможуть в економному варіанті, не дуже широко, але протопити свої будівлі. Друге питання про індексацію. Бо в багатьох областях не дійшли кошти до вчителів і лікарів. І треба викликати відповідних міністрів. Я зараз можу перелік цілих проблем навести, але коаліція і уряд повинні сідати в одному приміщенні. Бо ми не є різними гілками, ми є різними гілками, але одного дерева. Пане Юрію, працюємо на одне країні, на народ. У мене коротке запитання, попрошу вас просто дати коротку відповідь. Ваш прогноз на цей місяць. Як працюватиме Рада? Бо різні прогнози, і те, що ми бачимо по цьому тижню, не дуже багато надій. Хочеться сподіватися, але не дуже багато надій, що буде плідна робота. І що буде з урядом? Заміна міністрів, відставка уряду. В цьому місяці у нас 3 пленарних тижні. Один уже відбувся. Не можна сказати, що він був поганий, бо прийнято багато важливих законів. Інші закони були вивчені, будуть в понеділок виправлені і вівторок проголосовані. На цьому тижні ми маємо проголосувати за усі закони, потрібні для безвізового режиму. І мені здається, що це буде зроблено. В четвер ми проголосуємо за економічні закони для початку економічного розвитку. І далі стане ключове питання. Яким буде бюджет?
Бюджет без зміни податків неможливий, скаже наша фракція. Ми повинні запустити економічне зростання. 45-мільйонна країна не може жити тільки на зовнішні кредити. Ми вимагаємо від уряду нового податкового кодексу паралельно з новим бюджетом. Зараз ідуть великі переговори, дискусії, обрахунки з цього питання, і це буде задачею цього і наступного місяця. Ну, давайте ми на наступному тижні про це поговоримо. Да, це буде розмова з урядом. Я думаю, що для початку треба заповнити вакансії двох міністерств, які давним-давно вже потребують зміни керівництва. Міністерство охорони здоров'я, Міністерство природних ресурсів. Але під питанням ще ряд міністерств і доля уряду в цілому. Чи буде ставитися голосування про недовіру уряду, залежить від того, як уряд поговорить з коаліцією. Як він відповість на найпекучіші проблеми людей, котрі депутати привезли з округів. З моєї точки зору, уряд ще не вичерпав всіх своїх можливостей, але він має продемонструвати розуміння. Наступний рік має бути роком економічного зростання, щоб люди відчули результат реформ не тільки в залі Верховної Ради, не тільки для політиків, не тільки для аналітиків, а в кожного конкретного будівлі, в кожній конкретній кишені. Дякую, будемо ставити крапку і дякую за відверту розмову, тому що небагато політиків, які сюди приходять, ну, готові відверто певні моменти обговорювати. Ну, я вам вдячний за те, що ми могли про це поговорити.